Як сприймає початок перемир'я люди на сході України, зокрема у Слов'янську, розкаже телефоном наш кореспондент Олена Самсонова. Вона нині перебуває у цьому місті. Олено, тобі слово. Жителі міста, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповіли, що не вірять у режим припинення вогню, впевнені, що з українського боку пострілів не буде, про те, що стрілятимуть терористи, не сумніваються. О 2-й годині зібрались активісти Слов'янська на автопробіг в підтримку миру в Україні. Також учасники акції висловлюють свої співчуття загиблим у Краматорську. Це вже 31-й автопробіг, він ходить щонеділі. У автопробізі беруть участь переважно мешканці Слов'янська та також люди, які виїхали з інших міст, окупованих терористами. У колонії 14 авто, на кожній по кілька українських прапорів, також на них пов'язані траурна стрічка. Автоколона проїде містом і вже за кілька хвилин на головній площі Слов'янська люди зберуться на траурну ходу за загиблими краматорцями. Ми продовжимо слідкувати за подіями. Дякую, наш кореспондент Олена Самсонова нині у Слов'янську розказала про те, яка нині ситуація в місті і що скоро там розпочнеться ще одна акція. Про неї ми розповімо у наступному випуску о 17:00.